150-й день народження Лесі Українки 25 лютого вшанували у 129-й школі на житловому масиві Придніпровській. Два роки тому тут встановили пам'ятник поетесі, перший і єдиний у Дніпрі. Цей пам'ятник Лесі Українці – одна з кращих робіт відомого тернопільського скульптора Дмитра Малярчука. Бюст виготовлений зі спеціального антивандального сплаву, але ззовні дуже нагадує бронзу. Унікальність роботи в тому, що поетеса показана в незвичному, неканонічному образі. Учні і вчителі готували масштабний захід до ювілею з дня народження Лесі. Та карантин вніс корективи у програму святкування. Тож у закладі обмежились єдиним тематичним уроком у всіх класах «Мрії зламане крило» і флешмобом «Подаруй квітку поетесі». Був проведений захід на сцені, і так як ми не можемо показати його глядачам, щоб вони сиділи в залі, ми засняли його, зробили відео і тепер цей захід переглядають діти в своїх класних кабінетах. Вірші Лесі Українки звучать усіма мовами світу. Учениця 6-го А-класу Марія Русакова продекламувала вірш «Контраспемсперо» китайською. Цієї мови не вивчає. Поезію переклала сестра, яка і навчила Марійку спеціально до свята. Ши, вукушися, законечен же і шоби. Моє сіло, арсиндія сіло, понасися, цинквай, лікайло. 150 років з дня народження Лесі Українки 25 лютого відзначили і по всій країні, і у світі. Зокрема, презентували перше нецензуроване 14-томне видання творів поетеси для наших громадян у Північній Македонії. Київський театр показав уривок із п'єси. В Українському домі представили проект «Леся Українка 150 імен», а посол Канади Лариса Галадза прочитала її вірш трьома мовами. Окрім цього, десятки вечорів, конкурсів і марафонів відбудуться по районних бібліотеках, школах і будинках культури. Креативні флешмоби влаштовують у соцмережах. Тож справдилися слова великої поетеси, які вона вклала у вуста своєї мавки. «Я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.